о, нарешті, кажу, де це ти пропала? Вона так тихенько каже, все добре, мам. Все добре, мам. Ці слова хоче почути мати, знати, що дитина у безпеці, що їй нічого і ніхто не загрожує, а ще, що вона щаслива у стосунках. Чесно, хотіла сім'ї. Ну, да. Старший син дуже часто задавав вопрос, чому у всіх є папа? Мама, на рибалку зі мною ходиш ти, а вони ходять з папою. Але деколи стосунки перетворюються на справжнє пекло. Проси звинення за що? Бах, проси звинення за що? Ну, ти не розумієш, за що, а треба просити, і як би, ну, тебе лупить. Не розумієш, цілую ноги. Последний раз, когда я вызвала милицию, это мне вообще сказали, нет преступления, нет наказания. Кажу, робіть что-нибудь, кажу, робіть, бо, бо мені шкода дитини, бо неможливо жити. І от пишіть заяву, написала цю заяву, і що? Він так Юлі казав, каже, що не пишіть нічого, бо мені каже, все рівно нічого не буде. Про систему, яка не завжди захищає і карає, а коли карає, то невчасно і не тих. Про насильство, від якого важко втекти, але потрібно втікати. Зупини мене, якщо зможеш. Дивіться документальний фільм розслідування Суспільного. 21 березня, рівно о 20-й. Прем'єра на UA1.